Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Власне, згадаємо про важливого гостя, який вчора відвідав Київ. Це представник Сполучених Штатів, радник із безпеки американського президента Джо Байдена Джейк Салліван, якого вважають чи не найвпливовішим, власне, радником і стратегом із безпеки, з бачення безпеки у Білому домі. Отже, Салліван вчора із неоголошеним, неанонсованим візитом відвідав Київ, провів спільну прес-конференцію із керівником Офісу президента України, з Андрієм Єрмаком. І на цьому брифінгу якраз чиновник відповів на запитання журналістів про те, як скоро може бути схвалений новий пакет військової допомоги для України і чи має адміністрація Байдена взагалі бачення, що робити, якщо Конгрес і далі буде гальмувати із цим рішенням. Хоча ми знову ж таки читаємо нові заяви Майка Джонсона, спікера Палати представників, про те, що він готовий якнайшвидше вже підтримувати Україну, ставити на голосування це питання, але якнайшвидше це може бути середина квітня, скажімо так. А нам кожен день на вагу золота, що називається. Салліван не може спрогнозувати точно, коли обидві партії дійдуть, демократична і республіканська, у Конгресі згоди стосовно законопроекту з питань безпеки, куди входить оборонна підтримка України, але він впевнений, що сильна двопартійна підтримка України зберігається і все ж таки голосування Палати представників за пакет допомоги Україні найближчим часом відбудеться. Тому я не думаю, каже Салліван, що ми маємо сьогодні обговорювати якийсь план Б. Є план А, і на його думку він буде втілений. От питання лише коли. Ми сподіваємося, що справді якнайшвидше і не буде знову ж таки багатомісячного зволікання із цим голосуванням. І також радник президента Байдена визнав, що питання ухвалення допомоги Україні справді надто затягнулося у Вашингтоні. Каже, що зараз дійсно робити прогнози якісь складно, але ми робимо все можливе, працюємо над тим, аби якнайшвидше провести це питання. І особисто президент Байден працює над цим кожного дня. Але конкретний, чіткий прогноз, дату конкретну все-таки Салліван відмовився робити. Ну і також він запевнив українців в тому, що Сполучені Штати вірять у нашу перемогу, в силу України, у можливість перемогти Росію, можливість, власне, побудувати демократичну і процвітаючу країну в майбутньому. Всі ці слова і запевнення лунали вчора під час цього брифінгу. Також Салліван заявив, що Росія вже програла в війні, оскільки Путін мав намір Україну знищити дощенту, стерти її з карти політичної світу і стерти саму ідею бути українцем. Цього не вдалося зробити, заявив радник американського президента. Ну і також окреслив своє бачення, розуміння української перемоги в війні. Каже, що це означає те, що Україна вийде з цієї війни суверенною, незалежною, вільною, здатною стримувати майбутню агресію державою, сильними інституціями, демократією, економікою, яка буде зростати. От такі критерії перемоги, власне, з точки зору Джейка Саллівана, нашої перемоги. Але про територіальну цілісність України він якраз ані слова не сказав, що вже відзначають українські медіа, зокрема. Прокоментував свою розмову із Джейком Салліваном і президент України. Є фрагменти з його вечірнього звернення, де він згадує про те, що Салліваном особисто зустрічався і обговорював цю двобічну співпрацю України та Сполучених Штатів. Послухаймо главу держави. Ввечері провів зустріч із Джейком Салліваном, радником президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки. Теж дуже змістовна, цілком конкретна розмова. І про оборонну взаємодію, і про спільні політичні результати, яких маємо досягти. Я вдячний Америці за підтримку нашої держави і людей. І це життєво важливо, щоб американське лідерство залишалось міцним у захисті міжнародного правопорядку. Ми маємо бути стійкими щодо різних викликів. Ми маємо бути далекобійними, щоб здолати Путіна, а не перебувати в ситуації, коли сумніви щодо міцності Заходу допомагають цьому божевільному. Путін повинен програти, і це питання життя і смерті для демократичного світу.
Те, що це питання життя і смерті для Заходу, власне, питання перемоги над Путіним, очевидно, розуміють і в Вашингтоні, але через свої внутрішні політичні проблеми і розбірки аж ніяк не можуть швидко рухатися у напрямку перемоги. Проте Джейк Саліван вчора запевняв все ж таки, що проголосують оборонну підтримку України. Ми не вперше це чуємо від американських політиків. Цього разу новий високий гість про це почав говорити публічно. Якраз фрагмент виступу Салівана далі теж послухаємо в ефірі. Ми впевнені в тому, що допомога Україні буде проголосована. Ми не чекаємо, а робимо все можливе, щоб допомогти. Минулого тижня ми оголосили допомогу на 300 мільйонів. Боєприпаси, протиповітряна оборона та інші важливі речі для фронту. Їх доставлять якнайшвидше. Ми зробимо все від нас залежне, а також будемо працювати з коаліцією з понад 50 держав для підтримки України. Коаліція – це добре, і зрештою ми почули багато і після Рамштайну останніми днями, і знову ж таки бачимо увагу наших західних партнерів із Нідерландів, з Іспанії до України. Про це поговоримо в деталях трохи згодом. Ну, але є конкретні виклики, якими Україна стикається вже зараз. Це бої, скажімо так, перевагою ворога в чисельності боєприпасів і живої сили. І більше того, російський міністр оборони Шойгу каже, що до кінця року планують сформувати ще 2 загальновійськові армії, 30 з'єднань, 14 дивізій, 16 бригад. Ну і під це все, очевидно, треба буде проводити мобілізацію. Це якщо офіційно Росія заявляє, що мобілізацію не проводить, то плани Шойгу явно, і ці заяви і наміри суперечать тій реальності, яку зараз фактично транслює. Зокрема, і наші медіа кажуть, що от Росія масштабної мобілізації не проводить і так далі.